Назбирали цілий причіп яблук. Учні Луківського професійно-технічного училища долучилися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Хлопці взяли участь в акції «Подаруй дрон для ЗСУ» і збирали яблука, аби згодом їх продати. І таки вдалося. Хлопці виручили за яблука 7 тисяч гривень, тож дрон для Збройних сил України таки буде.